У Гонконзі демонстранти знову забарикадувалися, цього разу бамбуком. Після того, як поліція напередодні розібрала барикади, протестувальники збудували нові. Конструкції схожі на будівельне арештування. Довгі бамбукові палки стирчать назовні, аби зупинити поліцію. Нагадаю, демонстранти, здебільшого молодь, стоять на вулицях Гонконгу вже 2 тижні. Вони вимагають демократичних та незалежних від Пекіну виборів 2017-го.